за останній тиждень, четвертий тиждень 2016 року, рівень перевищення епідемічного порогу дещо зменшився. І якщо ми в попередній тиждень повідомляли про перевищення епідпорогу в 2,1 рази, то зараз перевищення епідпорогу складає 80,8%. За цей тиждень перевищення епідемічних порогів більше як в півтора рази, тобто більше як на 50%, спостерігається в 9 районах області. Не перевищується епідемічний поріг тільки в Хотинському районі. По місту Чернівці захворюваність є вищою, ніж підпоріг, на 11,5%. Якщо говорити про загальну кількість всіх, хто зверталися за медичною допомогою протягом останнього тижня, то така кількість є 11 тисяч 92 особи. За попередній тиждень для порівняння було 10 тисяч 2 пацієнти. Стосовно ситуації загалом, від початку епідемічного сезону на території області захворіло 65 тисяч 611 осіб. Це 7,2% від населення Чернівецької області. За останньою інформацією Міністерства охорони здоров'я та Держсанепідслужби України, на території України від початку епідемічного сезону захворіло 3,1 мільйона. Людей, і це близько 8% від загальної кількості населення України. Щодо захворюваності серед дітей, якщо загалом від початку епідемічного сезону кількість дітей, які хворіло на ГРВІ, в тому числі грип, складало близько 67%, з коливанням від 65 до 69 до 70% щотижня, за останній тиждень захворюваність серед дітей складає 53%. Тобто ми можемо сказати, що в структурі захворювання захворілих дітей стало менше, і це, безумовно, є наслідком обмежувальних заходів, які запроваджувались на територіях Чернівецької області.